Баскетбол з присмаком ностальгії. Вболівальники відвідали матчі Суперліги в Олімпі вперше за 2 роки. З 5 по 7 лютого проходив бабл в рамках чоловічого чемпіонату України. Господарем майданчика вважається одеська Біпа, оскільки Олімп заявлений в одеситів як домашня арена. В першому матчі туру Біпа зіграла проти Старого Луцька. Любителі баскетболу в більшості підтримували одеську команду. Дуже раді, що у нас ігри проходять, ми за ними дуже скучаємо, але не вистачає нашої любимої команди «Хіміка». Ми дивимося на нашого любимого ігрока Рябу, але у нас такі спогади ностальгічні. Дивимося на того тренера, він мені Віталія Степановського нагадує. Дуже скучили. Всі вже чекали ці 2 роки, це було таке. Дуже приємно бачити наших хлопців, які раніше грали в «Хіміки». Це от Сашу Рябчука, там, і навіть з Луцької команди, там Кольченка є. Да. І стільки років, ну, я дуже сподіваюся, що і надалі увійде в ритм нашого повсякдення, оце, хоч інколи виходити і бачити наших хлопців на майданчику ігровому. Воспоминання такі, що була команда «Хімік», яка тут постійно була на цій арені. В перерыве девочки показывали класс танцы. Все полные зрители были насыщены этим праздником. Было прекрасно, было чудесно. Воспоминания только яркие. Дай Бог, будет перемога и будет снова баскетбол. А як же. Я верю в это. Я думаю, что все украинцы наши все верят в это. Мне нравится, что есть возможность нам посмотреть. И зрителей, правда, не так уж много, но те болельщики, которые хотели все это видеть, они здесь, пожалуйста, все вокруг. Хорошая игра. Верю в победу нашего БІПа Одеси. Подружжя Сергій та Анжела вболівали за «Хімік» з 2006 року. Вони проживають у Фонтанці та приїжджали на кожну гру улюбленого клубу. По-перше, ми знаємо майже всіх гравців, особливо ті, які постарше, Агафонов, Кольченка, Рябчук, це ж наші всі наші. Ми. Вони нам не просто ігроки, вони наші діти, вони ж наша сім'я, тому спогади взагалі. Емоції. Дякую. І сльози. Хочеться то ли від радості, то ли від жалю, то ли від смутку. Ми живемо в Фонтанці, їздили. Да, і зараз би їздили. Куди ми тільки не їздили, якщо б були ігри, то ми б їздили. Но навіть сьогодні, виїжджаючи з села, тривога. І що робити? Чи додому, чи на ігру? Ні, на ігру. Ми віримо, що баскетбол буде і Україна буде. І будемо ми приїжджати і в мирні часи, після перемоги, на гру. А ще на «Хімік» може бути. Ну, да. А ще десь там надія, там десь, що буде «Хімік». 5 лютого матч проти Старого Луцька був надважливим для одеситів, адже Луцьк – прямий конкурент в боротьбі за плей-офф. Всю гру Біпа поступалася понад 10 очок, але змогла загострити в кінцівці та зрівняти рахунок. Проте всі питання зняв Олександр Кольченко своїм триочковим. Підсумок – 86-81 на користь Старого Луцька. Улюбленця южненських вболівальників, багаторічного капітана Олександра Рябчука, ще довго не відпускали після гри вболівальники. Звісно, сумував. Ви знаєте, така ностальгія, коли повернувся сюди. Давно чекали цю гру, цю можливість грати, щоб бабл зробили іменно у Южному. І тому, коли сказали, що ми будемо тут грати, це було дуже приємно, тому що повернувся, скажімо так, додому. І грати у цьому залі завжди приємно. Незвично, що з трибун Олімпа лунає «Біпа-Біпа». Так, звичайно. Я тут грав 16 років і зараз. Але вболівальники пам'ятають і вболівають за «Біпу». Це дуже приємно. І дякую їм за це. В цьому турі «Біпа» зіграла також проти черкаських «Мав» та «Київбаскета».
У черкащан виграли з рахунком 67-68, киянам поступилися 81-63.